Вітаємо, шановне господарство, в програмі «Край». «Фарби і емоції» – так назвав гетою виставу у Пружанським палацку її автор, фотомастак Олексій Ганчук. А ще Олексій – поет, автор зборника віршів «Білий ганок». І, бодай, гетеї дві його творчі іпостасі тісно взаємозв'язані. А глядаєш фотоздимки, і в пам'яті вспливають поетичні рядки. «З теплом спрачається мороз». Йому з проталинки на взлеску серед тонюсеньких берез міргає перша пролеска. А розгорнеш зборник, і ось вони вірш за віршем вандровки мастака увасоблені в слові. Позаячи посплю, і на золку туди, де свобода таємність люляє. Помолюся життю, скину панцир нуди, і поволі душа окрияє. Звісно, є здимки, які мені коштують, кажуть, і часу, і енергії. Ось, наприклад, здимки вертання, коли жури вертаються весною до хати, я на них полював два сезони, дві осені і дві весни. Ну, зловив такий момент. Коли я працював у Жабінковській районній газеті «Сільська правда», Олексій присилав ті періодично, ті, а то й разом, і вірші, і фотографії. Ну, віршами мені не любимо здивити, бо я сам писав, а фотографіями я захопився. Я був уражений. Сподобав його роботи за те, що він не вельми віддавався цій фотожурналістиці. Ну, як фотокореспондент здимає. Наставниця на фоні класної дошки, письменник з книжкою обов'язково в руках, комбайнер перед комбайном, агроном серед жита з нотатником і з ручкою. А тут мені запомнилася фоторобота хлібаров. Там нема ні поля, ні ключів, ні гаек, ні комбайна. А стоїть чоловік і опробовує зерні, на зуб пробує. Чи воно соспіло, чи воно в кондиції, чи треба жати, чи може не треба жати, але скомандували зверху. І треба жати. Прозводчий, він показав відносини справжнього чоловіка до землі і до плену цієї землі. Любому мистецтву. Література гэта, живопіс, музика. Цікавий чоловік. Його характер, його образ, його життя, його біографія життєва, духовна. І нам, споживцям, це мистецтво так само цікаво, бо гэта розказ і про нас, і тому натурально, що от портрет, звичайно, на фотовиставах викликає ці найбільшу цікавість. І я гляжу тут у тебе портрет, так само один з любимих жанрів. Ну, по-перше, портрет – це сам складаний жанр, я лічу, у фотографії. Тут багато критеріїв, по яких оцінюється портрет. Відео просте. Відео зняв рух чоловіка, його емоції, а на фото треба адлюструвати некий його своєособливий, його йому характерний погляд, ці його душу показати ніяк про фотоздимок. То їм не складано. Один момент, який б характеризував чоловіка, чи якусь з якості цього чоловіка, так? Більше я лічу з якості його, і вголі його характер. Ну, коли б показати портрет чоловіка, який справді він свій має некий відмітний характер, ну, то треба з ним працювати вельми багато часу. Ведати треба чоловіка? По-перше, звісно, треба бути крику і психологом, щоб вийти на відкриту розмову, щоб чоловік повністю відкрився. І у час розмови не ховати фотоапарат, а в час розмови старатися чим побільше кадрів. Наприклад, я робив мастака, ну так, просто сиділи, була розмова, курили, якраз під вечір, тільки освітлення, якраз гляжу добре з боку, ну кажу, Валера, давай, поспробуємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, потім він про це забив, і він розмовляє, курить, а я, ну, може, кадрів 200 зробив. Потім з десяток виробляв, всім йому показав, він, звісно, не чекав, я сам здивився, що так отрималося.
Ты переважно здымаешь вот менавіта людей, якія тебе добра знаёмы, якія тебе цікавыя, ці блізкія, вот як сваякі, як бацька, маці. Не толькі. Падчас камандзіровак вельмі бываюць такі моманты, што ну, я калі заўважыў, што чалавек сапраўды ёсць нейкі яго характар, і з якога можна нешта, кажуць, з гліны зляпіць нейкую фігуру, так з чалавека можна зрабіць партрэт. Ну, стараюся. Знову ж, все на психології. Довір і психологія. Ну, нават, коли взяти ось гэтий набор фотоздымков, фотопортретов, от, скажем, портрет наставниці, так? Позірувала вона, відчувається, але позірувала, як кажуть, ну, от видно, що чоловік шмат пережив, шмат ведає, шмат побачив, і це відчулося на фотоздымку. Ну, це якраз я робив здымок у Ковринському районі, де я вчився в першому класі, в Йоскадевлі. На Радзімі у тебе. На Радзімі. І це твоя перша наставниця? Перша – це моя наставниця. Я про її писав, тоді я ще ввів у газеті рубрику «Родом з вёски», про її писав матеріал, ну і здымки робив. Але от, глядячи на цей портрет, на таку твою першу наставницю, я тобі скажу, що можна позаздростити вучням, яких навчала ця жінка. По цьому фотопортрету, от, судячи на... Ну, по-моєму, звісно, коли хто її не ведав і не ведає, поглядиш, так одразу видно, що у чоловіка вот и про нечто говорить, и сам твар. Твар живый, задумливый, у него такой глубокий погляд. За яким богатая душа. За яким богатая душа и много, видать, в опыту, что человек прожив жизнь не дарма, будучи детей. Вот, здавалося, батьки, самые близкие люди. Але я думаю, их как раз и найтяжей здымать, тому что близкие, тому что, кажется, махнув рукой, отчапися, сынок, я не назаляю. Вот як здымал батьков, батьку-мати. Видно, что это ты ловил некие моменты. Ловил. Я мать специально побыла так здымок, ну, потому что я зараз же окуляры не читаю. А она еще без окуляров нитку втягиваю в голку. Это сколько ей было? 8 годов. Ну, я так пришел мне с фотоаппаратом. Я натягиваю нитку, руки брудные гляжу, ну, думаю, життевый характер. С огорода. С огорода. Я так натягивал нитку, я сделал кадр. А батько так само, час перекурив, він мені столяр, от видно, що борода розривалася, пілка бороду порезала, палець одрезав собі один. От, такий я зробив, ну, з цигарети сидів, курив на своїм електричному станку. Так його схопив таким. Але пільно в сина вглядається. Думаю, навошто, він вже мені глуховатий. Навошто ти мене здимаєш, кому я треба? Кажу, батько, покуль живе, я треба здымати. Завтра сяду на ровар старий, у кашулі з порваною маланкою, і на розхрист з піщаної гори поімчуся до ночі циганки. Буде щира яна ворожить на далеких огнях козерога, не про тое, що в обмаль мені жить, а якая чакає дорога. Не засиплють каралі її, не прихильник яруш під ногами, а душа гэтак світло пяє, ночу стежка горить світляками. Ну, гэта от бачу, бачу перед собою, все стоїть перед вачима. І одразу тут бачите характер автора. Давно не прошу я з пагады ні трошки, краплинка докору в очу не дрижить. Покуль для дороги синеют волошки, до колера у желтых душа не лежить. То камень крышу, то за тень зачаплюся, потребную ноту беру не завжды. Земли своей, небу и слову молюся у храме зеленым для синей воды. А тепер ми знову запрошуємо вас у Брестський театр «Лялік» на прем'єру. Під час минулої нашої зустрічі ми представляли вам вечірній спектакль берестейських лялічників «Самозванець» поводле Олександра Пушкіна. На гэтый раз театр адресує свою постановку юним глядачам. Але спектакль буде не зусім звичайним. І в чим гэта незвичайність, думаю, ви переконаєтеся самі. Калі ласка, в глядельную залу.
мэр Кентервиль. Леди! Наколькі я разумею, спадарня Ірына, вы адзін з тых рэжысёраў, якія працуюць такім даволі незвычайным відам ці тыпам спектакляў бестэкставыя. Мне думаецца, што тут намнога складаней раскрыць сам сюжэт спектакля і характары персанажаў. Вы знаете, меня так учили, что театр – это искусство действия, и слово на сцене должно появляться как последний аргумент. Детектив – это, в принципе, действие, да? Пришел, убил, ушел, спрятал, закопал, ушел. Поэтому здесь можно спокойно не говорить. У Альда это мистическая история, у нас это, ну, такой английский детектив, как мне хотелось бы думать. Ваня не задумався, який теперішній спектакль по ліку вже в цьому? Ой, наверное, більше тисячі. Тисячі? Да. Наверное. Так за кольки годов? Это за почти 50 лет. Складывался враження, що ви творили, видать, і під час праці над спектаклем, і навіть тут на сцені, що ви от створюєте цю ляльку на ходу. Так, на ходу. Вот мы придумывали, вот как была задумка режиссера, так вот мы, как говорится, и вот придумывали, что с ним можно сделать. То есть с этого листка, что можно сделать с него, куклу или что там. И вот так вот получился, на мой взгляд, неплохой, не знаю, как зрители оценят. Yeah.
Оксана, Костя, с дебютом вас, с першим спектаклем, як почувалася? Ну, в целом неплохо, на самом деле. Сейчас, естественно, облегчение полное, потому что зритель принял, дети смеялись. Значит, ну, те, для кого этот спектакль делался, что-то ощутили, какую-то нашу подачу, которую мы пытались донести до них. Вот, поэтому чувствуем себя прекрасно теперь. Не страшно было? Конечно, страшно. Первый раз на этой сцене дебют. Ну, и спектакль не совсем звычайный, правда? Ну да, для нас такого вообще, потому что мы не кукольники были. Теперь уже кукольники. Ну, вам довелося и подчас с подрихтовки спектакля, ну, не творить, вот, ляльки створать. Это такие, ну, цікавый был процесс, правда? Конечно, очень. Тем более, что у нас есть режиссерское образование, то нам было очень интересно вместе с режиссером подключиться именно в, ну, к созданию спектакля. Это, ну, должен, это специфический спектакль, естественно. Но мне кажется, как раз-таки зрителю, брестскому зрителю, ему как раз-таки не хватает пока что вот этих вот специфических спектаклей. Детям интересно новшества, какие-то новаторства. Поэтому, я думаю, они с удовольствием и будут друг другу еще передавать, чтобы другие приходили. Есть спектакли сочинения, а есть спектакли изложения. Понятно, да, в чем разница? Я предпочитаю спектакли сочинения, и в этом радость творчества, потому что прочитать пьесу или там повесть, как у Альда, это не пьеса, может любой человек, да, и зачем ему ходить в театр и платить за это деньги еще. Здесь спектакль – это другое произведение, и режиссер имеет право на интерпретацию. То есть даже не имеет права, а обязан, по-моему, интерпретировать. Мы все привыкли думать, что театр кукол – это для маленьких детей, ну или вот для взрослых, вот совсем уже. А это для среднего, старшего школьного возраста, ну и там уже и до конца, от 10 и для всех остальных. И я надеюсь, что мы нашли здесь такой язык, который им был бы понятен и интересен. Thank you.